Міжнародний день театрів в Харкові відзначили під відкритим небом. Форму обрали незвичайно – музичний протест через скорочення бюджету на культуру і боргів заробітної плати. Це вже другий протест за тиждень. Працівники культурної сфери протестували проти затримок зарплати. 22 березня вони виходили з протестом до Харківської обладміністрації. Лозунгом акції стала фраза «Ти диш, де мої 16 тисяч». Дмитро Прасолов служить в Харківському театрі «Ляльок». Каже, що частково гроші виплатили, але не до кінця. І вони не задоволені форматом розмови з обласною владою, тому продовжують про себе нагадувати. Ми написали листа про те, щоб депутати ініціювали позачергову сесію щодо нашого питання про фінансування театрів. Але поки що, ми чекаємо, на наступному тижні має це вирішитися. Якщо не вирішиться, то будемо далі щось вигадувати, як про себе нагадувати. Актор театру «Ляльок» Михайло Озеров зізнається, вперше він святкує День театру не на сцені з глядачами, а на пікеті. І незважаючи на складні часи, настрій піднесений, адже свято ніхто не відміняв. Геніальна фраза недавно нам всплила: «Театр не з нас починався і не нами закінчиться». Работаем, развиваемся и делаем этот мир лучше. Ребята, держитесь, мы переможем. Щоб підтримати театралів, на сцену виходять музиканти. У програмі заходу виступи гуртів «Будь море», «Достоєвський ФМ», «Папа Карло», музикантів Олега Каданова, Бориса Севастьянова та інших. Концерт на Майдані тривав більше 2 годин. Любити без тями, без сумнівів, просто любити. Життя разом прожити. Наталя Білокудрі, Андрій Домовий, агентство телевидения новости.